На жаль, у Подільську пожестішали випадки шахрайства. Подільчани поставили декілька питань з цієї теми нашим поліцейським. І сьогодні ми розглянемо перше питання. Що робити, коли телефонують шахраї і кажуть, що моя близька людина попала в біду? Необхідно одразу покласти слухавку, зв'язатися з сином, донькою, племінницею, з'ясувати, що з ними все добре. І ні в якому разі не перераховувати ніяких коштів, нічого, і одразу повідомити на лінію 102. Або, якщо, наприклад, родич не відповідає, бувають такі випадки, покласти слухавку, подзвонити на лінію 102, приїде слідчо-оперативна група і з'ясує, що чи дійсно інформація відповідає дійсності.